Анель Аутмаріам приїхала до України з Марокко. Вона навчається у Дніпрі в медакадемії. За законом їй треба оформити тимчасову посвідку на проживання. Тому дівчина прийшла зробити фото. Знімати хіджаб Маріам не буде. Тепер це не забороняється. Left hand, this one. No, left. Декілька фото, відбитки та підпис. За 15 робочих днів Маріам забере свої документи. З дівчиною прийшла зробити фото її подруга Тахбалот. Вона навчається на дантиста. Шанс фотографуватися на офіційні документи у хіджабі для неї – це справжнє щастя. Це мій перший рік в Україні. Я навчаюся і хочу стати зубним лікарем. Я сфотографувалась у хіджабі, і це зробило мене по-справжньому щасливою, бо я можу не показувати себе усім. Це конфіденційність. Міграційна служба фотографує за новими правилами із листопада. За цей час 10 дівчат-мусульманок вже оформили документи, не порушуючи вимоги своєї релігії. Документи готує навчальний заклад. Вони надають наказ про зарахування його до складу студентів, наказ про терміни навчання, ну а також документи, які підтверджують його особу. Це переклад паспорта його національного з візою, за якою він прибув в Україну. Працівники міграційної служби ставляться до такого нововведення із розумінням. Кажуть, вже звикли до іноземних гостей та їх віросповідання. Прийшов громадянин, здається, Індії, в нього був золотистий такий головний убір, і в нього було біле ровне плаття, таке білого кольору, це було дуже гарно і так незвичайно. Новий закон ввели, аби наблизитися до міжнародних стандартів, кажуть у міграційній службі. Наголошують, треба бути толерантними та розуміти, час не стоїть на місці. Адже останні норми щодо фото на документи ввели ще у 1994 році. Аліна Мирко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».